Лікарні закривати не будуть, зазначив голова Житомирської облдержадміністрації Віталій Бунечко. Мова йде про оптимізацію. Будемо підіймати питання перед урядом по розширенню мережі опорних лікарень Житомирської області. Жодна лікарня не має бути закрита. Це теж гаряче питання. Мова йде про оптимізацію надання медичних послуг. Житомирщина на 90% готова до контрактування з НСЗУ. 49 спеціалізованих закладів вже подали пропозиції на укладення договорів. Про це говорили на брифінгу щодо медреформи. Дмитро Коваль, заступник міністра охорони здоров'я України, зауважив, що проблеми з дорогами в Україні тісно пов'язані з медициною. Для опорних лікарень є досяжність протягом 60 хвилин. Виникає друге питання про дороги. Як можна нашими дорогами за 60 хвилин довести, навіть якщо буде нова карета екстреної медичної допомоги. В уряді знають про цю проблему і зараз іде обговорення, яким чином можливо зробити ремонти тих доріг, які якраз і мають забезпечити своєчасне рятування життів людей. Голова облдержадміністрації поділився планами змін мережі опорних лікарень. Питання – це не тільки питання другої лікарні, це питання Олевської лікарні, це питання Малинської лікарні. Сьогодні виникло питання в Чуднівської лікарні. Будемо все прораховувати, будемо спільно з Міністерством охорони здоров'я, спільно з урядом і будемо підіймати додаткове питання щодо зміни, щоб мережі. Додати зміни, так, зміни мережі опорних лікарень. А наприклад, міністр сказав, що у всіх опорних лікарнях буде змінено приймальні відділення. По прорахунках, від 28 до 34 мільйонів буде виділено додаткових коштів на приймальні відділення. Ще не будуть спускатися вниз. Не вийде вже комусь десь щось приліпити. Це не стосується другої лікарні, я ні в якому разі зараз не адресно. Також мова йшла про оновлення автопарку швидкої допомоги. В Україні є 2100 карет швидкої, половина з яких використовується більше 10 років. Для спецтранспорту це дуже багато. Тому, починаючи з минулого року, щорічно закуповується 1/5 від наявного автопарку з метою через 5 років не зупинитись, а продовжити, щоб досягти показника, який буде достатнім, а достатнім є показник близько 3700 автомобілів в Україні. Валентина Дорош, Ніна Курецька, телеканал СК1.